Дипломатичний десант. У Києві вперше з візитом прем'єр Британії Борис Джонсон. Завітав і польський прем'єр-міністр. На що вплинуть ці зустрічі і чому анонсований тристоронній союз відклали? Істотне збільшення армії та поступова відмова від призову. Президент Зеленський відкрив нову сесію Ради. Які акценти зробив і які реформи пропонує? Дорожній квест. Львівські вулиці ще до весни перетворилися на смугу перешкод. У які терміни шляховики мають виправити ситуацію? І скільки вже грошей закатали у асфальт? Сусідські війни. На Миколаївщині чоловік увірвався на чуже подвір'я і почав стрілянину. Чому схопився за рушницю, чи є жертви і чи відповість за скоєне? Пакетик треба? Від сьогодні вартість поліетиленової торбинки значно зросла. Скільки коштуватиме? Чи готові українці переплачувати? І чи є альтернатива пластику? Про головні події в Україні та у світі дізнаєтесь в подробицях. Я Олександр Васильченко. Добрий вечір. Політичний віп-десант у Києві. До нас приїхали одразу два прем'єр-міністри – Польщі та Великої Британії. Маутеуш Моравецький і Борис Джонсон уже провели переговори. Україна, Британія та Польща домовилися створити альянс. Що це буде за союз? Як минули сьогоднішні перемови політиків і кого ми очікуємо завтра? Про все це ми докладно розповімо в подробицях. Та спершу про зустріч Бориса Джонсона та Володимира Зеленського. Менш ніж годину тому президенти провели брифінг. Що розповіли і чи була ця розмова політиків такою ж невимушеною за атмосферою, як рік тому на Даунінг-стріт? За переговорами в Маріїнському палаці стежить наш Даніл Снісар. Зараз він на прямому зв'язку зі студією. Даніле, вітаю. Чекаємо від тебе подробиць зустрічі Зеленського та Джонсона. Вітаю, Олександра, з літака на зустріч з президентом. Прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон прилетів до Києва близько 17-ї години і відразу ж рушив до Маріїнського палацу на зустріч з Володимиром Зеленським. Президент і зустрів тут і міжнародну делегацію, і політики відразу рушили на перемовини. Власне, віч-навіч вони провели розмову, вона тривала близько 3 годин, і усе це відбувається на фоні заяв про створення тристороннього союзу між Україною, Польщею та Великою Британією, яка має сконцентрувати свою увагу на, власне, обороні і військовій справі. Ось які заяви пролунали від президента України Володимира Зеленського за результатами зустрічі. Велика Британія виділяє ще майже 2 мільярда фунтів стерлінгів на реалізацію спільних з Україною конкретних і взаємовигідних проєктів в інших сферах, зокрема інфраструктури та енергетиці. Всебічна підтримка та засудження агресії. Власне, британський прем'єр-міністр заявив, що їхня країна наполягатиме на розширенні санкцій проти Російської Федерації. Про санкції законопроект вже ухвалили у британському уряді. І щодо України, то британський прем'єр Борис Джонсон заявив, що вони допомагатимуть Україні у захисті, у енергетичному захисті. Сьогодні я оголосив про додаткове фінансування для енергетичної безпеки України. Ми також сьогодні з іншими країнами готуємо пакет санкцій. Все це ми робимо, аби протистояти агресії. Ми всі єдині, і я, і європейські лідери, і Сполучені Штати. Україна має сама визначати свою ідентичність. Важливо, щоб це відбувалося дипломатичним шляхом. Власне, щодо створення нового союзу, про який я вже згадував, про його створення мали оголосити сьогодні під час брифінгу президента та прем'єр-міністра Великої Британії. Проте цього не відбулося через те, що міністерка закордонних справ Великої Британії захворіла на ковід. Але пообіцяли політики, що робота на місцях відбуватиметься, і, власне, про оголошення про створення такого альянсу між Польщею, Україною та Великою Британією оголосять згодом. Олександре. Дякую, Даніїле.
Це був Даніл Снісар із Маріїнського палацу, де відбулася зустріч і переговори британського прем'єра Бориса Джонсона з українським президентом Володимиром Зеленським. Український прем'єр Денис Шмигаль сьогодні приймав польського колегу. Говорили про співпрацю і в оборонній, і в енергетичній, і в економічній сферах. А ще Матеуш Моровецький обіцяв надати військову допомогу, боєприпаси, переносні зенітно-ракетні комплекси і дрони. Про що ще домовилися з прем'єр-міністром країни, яка є нашим давнім стратегічним партнером, Олена Логінова розкаже. Зустріч прем'єр-міністрів України та Польщі. Матеуш Моровецький з офіційним візитом у Києві. З Денисом Шмигалем спілкувалися тет-а-тет, а потім вийшли до журналістів. Політична, дипломатична, військова допомога. Говорили і про підтримку, і про співпрацю. Ми сьогодні стоїмо пліч-опліч з українською державою, щоб допомогти їй захистити себе перед загрозою з боку північного сусіда. Ми готові передати Україні кількадесят тисяч артилерійських снарядів і набоїв, а також протиповітряні снаряди типу «Гром», легкі міномети і дрони. Республіка Польща дійсно надає сьогодні Україні величезну підтримку і політично, дипломатично, і також гуманітарно. Тобто це мова йде не про зброю, а про дійсно гуманітарні вантажі і медичного характеру, і спеціального характеру для Збройних сил. І окрема підтримка, про яку ми сьогодні говорили, це надання зброї для захисту. Не оминули політики увагою і газове питання. Домовилися спільно блокувати запуск «Північного потоку-2», оскільки вважають його гібридною зброєю Кремля. А ще хочуть в перспективі побудувати спільний газопровід. Геополітичною загрозою є «Північний потік-2». Ми апелюємо спільно до Німеччини, щоб вона не запускала цього газопроводу, бо він стане елементом шантажу Європи з боку Росії. Не можна з одного боку висловлювати солідарність з Україною, а іншою рукою підписувати сертифікаційні документи «Північного потоку-2». Великі сподівання прем'єр-міністри покладають і на новий регіональний формат співпраці – Україна, Польща, Велика Британія. Деталей щодо можливого союзу поки немає. Усі нюанси, що він нам дасть, які можливості відкриє, політики оприлюднити мають найближчим часом. Дипломатичний вояж до Києва на цьому не закінчується. Вже завтра до України прибуде прем'єр та міністр закордонних справ Нідерландів. А в четвер чекаємо на президента Туреччини Реджепа Ердогана. Олена Логінова, Василь Синіцин, подробиці, телеканал «Інтер». А до того, як приймати високих гостей, Зеленський сам пішов у гості. До депутатів. Президент прибув на відкриття 7-ї сесії парламенту і з трибуни говорив насамперед про воєнну ситуацію та армійців. Обіцяв і повний перехід на професійну армію за 2 роки, а це означає відмову від призову і відчутне підвищення зарплат воякам. Як оцінили виступ президента депутати і що встигли зробити за перший і, власне, останній перед 2-тижневим карантином день – Анна Камінєва знає. Старт нового політичного сезону. Нардепи відкрили 7-му сесію парламенту. Гімн України і слово президента. А говорив Зеленський переважно про здобутки. Економіка стабілізується, гривня зміцнюється, навіть перевиконання бюджету вже є. А ще міжнародні партнери всіляко підтримують Україну. Чутки, плітки, прогнози експертів, великих блогерів, іванги – не справдились. Ніхто не вирішує нашу долю за нашими спинами. Всі йдуть до нас. Це дуже важливо. Нам готові підставити плече, а не підніжку. Президент закликає до єдності і просто під час виступу підписує указ про заходи щодо зміцнення обороноздатності. Передбачено збільшення грошового забезпечення усіх військових до рівня не нижче 3 мінімальних заробітних плат, а також збільшення протягом наступних 3 років чисельності Збройних сил України на 100 тисяч осіб професійної армії. А в кулуарах нардепи рахують гроші, чи є вони в бюджеті, бо йдеться щонайменше про 20 тисяч гривень зарплати. Та коли указ оприлюднили, виявилося підвищення не для всіх і не відразу. Зарплата зростатиме протягом 2023 року і лише в тих, хто служить за довгостроковим контрактом. Можна пообіцяти все, що завгодно. Ми з вами зараз вигадаємо 300 мільярдів на Збройні Сили, але від цього вони не з'являться. Для цього треба їх знайти, прописати бюджетну програму,
проголосувати Верховної Ради. І гроші знайдуть, і законопроекти розроблять, запевняють в монобільшості. Втім, з'являться вони не раніше, ніж наступного пленарного тижня. На потім перенесли і документ про додаткові 3 мільярди гривень для сил тероборони. Насправді, гроші на територіальну оборону, вони зараз закладені, вони фінансуються. І як тільки з'явиться цей законопроект саме від Кабінету міністрів, то Верховна Рада це проголосує. Не оминули увагою нардепи і заяву президента про створення нового формату політичної співпраці між Україною, Британією та Польщею. Таке рішення підтримують і в опозиції. Це точно потрібно для України, це точно потрібно для українських громадян, тому що будь-який союз з цивілізованими, демократичними, економічно стабільними країнами, а це і досвід, це і взаємодопомога. Ці дві держави вже продемонстрували свою позицію на справах, а не на словах. А от порядок денний в опозиції розкритикували. Кажуть, питання ненагальні. Відпали питання до тарифів, злиденних зарплат, невиплачених пенсій, знищення економіки, розграбованого ковідного фонду. Де закон про ФОПи? Зняли, тому що зрозуміли, що вони не протягнуть це рішення, немає голосів серед своїх народних депутатів. На брак голосів скаржаться і в монобільшості, і виною всьому – ковід, багато хворих. А сьогодні ще й мінус один депутат. Фракцію «Слуг» покинув Олег Воронько, до якого нещодавно навідалися з обшуками співробітники ДБР. Насправді в залі близько 180-190 представників коаліції, да? Де шукати серед них 226? І не знайшли. Двічі провалили постанову про порядок денний. На силу зібрали голоси на створення 3 тимчасово-слідчих комісій. Одна з них про окупацію Криму. І на премії для тих, хто найкраще склав ЗНО. А ще на порядку денному були перейменування сіл. Неприпустимою є бездіяльність парламенту. Отже, парламент, або працюйте, або йдіть під три чорти, і народ найме собі інших слуг. В селі живе 27 чоловік. От невже в це время треба займатися, відвлекати парламент на такі речі? Наверное, це мог подождати до лучших времен, а сьогодні треба було приймати закони, які дозволяють допомогти людям, підтримати їх. І от це, звісно, візитна карточка цього парламенту. Він абсолютно віддалений від людей. Він дистанційований і він має бути переізбраний. Та навіть до перейменування сіл не дійшли. Передчасно закрили засідання і розійшлися на 2 тижні карантину. Анна Каменєва, Яна Танчак, Геннадій Анікеєнко, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Мінські угоди в нинішньому вигляді дестабілізують Україну, тож їхнє буквальне виконання неможливе. Про це напередодні заявив секретар Радбезу Олексій Данілов, а вже сьогодні радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк уточнив – українська влада вважає Мінські угоди рамковими і шукатиме кроки для їхнього виконання. Тож на Банковій запевнили про відмову від мінського формату. Не йдеться, бо це єдиний документ про припинення війни, який визнає Росія. Вірменія без президента. Тамтешній парламент офіційно припинив повноваження Армена Саркісяна. Він попросився у відставку 23 січня, хоча до кінця каденції ще 3 роки. Своє рішення пояснив тим, що не може впливати на ключові політичні процеси в країні. Саркісян мав напружені стосунки з прем'єром Ніколом Пашиняном, навіть намагався через Конституційний суд скасувати деякі урядові постанови, втім безуспішно. Очікують, що нові президентські вибори у Вірменії призначать на кінець лютого, початок березня. Вашингтон визначився. Американська преса повідомляє, що адміністрація Байдена нарешті обрала кандидатуру нового амбасадора в Україні. І це буде пані посол. Хто вона і чим відома? Дмитро Анопченко дослідив її біографію. 3 роки без посла. Відколи у 2019-му Марію Іванович відкликали з України, дипломатична місія США офіційно залишається в нашій країні без керівника. Весь цей час його заміщує тимчасово повірена Крістіна Квін. І от в амбасаді має з'явитися ще одна жінка. Одразу 2 українські високопосадовці підтвердили телекомпанії CBS, що команда Байдена зупинилася на пані Бріджит Брінк. Держдеп вже запросив у Києві згоду на її призначення. Дипломатичною мовою це називається агріман. Його отримано. Тепер наступний крок. Білий Дім направить кандидатуру місіс Брінк. Її вперше назвуть публічно на погодження в Сенат. Це, за прогнозами, триватиме кілька місяців, тобто вже наприкінці весни, або, скоріше, на початку літа в Україні таки може з'явитися новий посол.
А що ж про неї відомо? Бріджит Енн Брінк виросла в Мічигані. Блискуча освіта, диплом Лондонської школи економіки. Працювати у Держдеп прийшла у 1996-му, тобто на цій роботі вже 26 років. І весь цей час спеціалізується на політиці щодо Європи і Євразії. Зараз посол у Словаччині. До цього була заступницею помічника держсекретаря. Це посада рівня заступника міністра в Європейському бюро відомства, де у сфері відповідальності була саме Східна Європа. Вільно володіє російською та сербською, вивчала грузинську та французьку. У Конгресовому комітеті з міжнародних справ мені неофіційно сказали, що проблем із затвердженням пані Брінк на новій посаді не бачать. Це не політичне призначення, вона кадровий дипломат. І у цих випадках голоси дають і демократи, і республіканці. А от дипломати, які особисто знають пані Брінк, кажуть, що для України це чудовий вибір. Бріджит глибоко розуміє тематику заморожених конфліктів, бо все життя їх вивчає. І пояснювати, що відбувається на Донбасі, їй не треба. Від одного з колишніх топ-дипломатів я почув, Бріджит одразу візьметься за роботу, їй не доведеться довго розбиратися у проблемах, і саме за її каденції можливі нові пропозиції щодо вирішення ситуації на Донбасі. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Олексій Шматов, Американське бюро телеканалу «Інтер». Збитків на 2 мільярди 200 мільйонів гривень завдало державі колишнє керівництво «Нафтогазу». Принаймні, так вважає слідчі ДБР. Вони сьогодні з обшуками навідалися до колишнього голови держкомпанії Андрія Коболєва. Кажуть, той перевищив свої повноваження. 2 роки тому підписав мирову угоду, з якою низці приватних компаній передали понад 300 мільйонів кубів державного газу, аби списати борг, що утворився ще 20 років тому. Сам Коболєв заявляє, жодних збитків через його дії держава не зазнала, а навпаки, зекономила. Керівництво «Нафтогаз України» за зверненням «Укртрансгаз» погодило документи щодо укладення мирової угоди з комерційними структурами без належних повноважень і підстав. Саме на підставі рішення керівництва державної компанії господарський суд міста Києва затвердив мирову угоду, що дозволило наприкінці 2020 року вивести з власності держави 305 мільйонів кубометрів природного газу. Команди «Нафтогазу» та «Укртрансгазу» керувались інтересами цих компаній та змогли запобігти незаконному списанню грошових коштів на суму близько 2 мільярдів гривень. У тому числі повернути більше 200 мільйонів вже списаних коштів, що значно перевищує ринкову вартість самого спірного газу в період врегулювання. Тому лякати мене чи передавати привіти немає жодного сенсу. Мені не страшно, хоч і трошки огидно. Бустер у дії. Тепер сертифікат про третю вакцину проти ковіду з'явився у застосунку. Згенерувати його можна одразу після щеплення та внесення відповідного запису до електронної системи охорони здоров'я. Діятиме бустерний сертифікат 270 діб. Як зазначив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, цей документ визначатимуть і за кордоном. Як і обіцяли, всі, хто отримав бустерну дозу щеплення від COVID-19, можуть завантажити новий ковід-сертифікат. Щоб отримати цифровий документ, достатньо, як і раніше, надіслати запит на генерацію документу на порталі чи у застосунку «Дія». Діагноз – гострий дефіцит медиків. Це біда в усіх регіонах, а надто в селах. Вакансій безліч, а охочих іти працювати нема. Так, у селі Чорниш на Волині вже майже рік, як звільнилася єдина сімейна лікарка. І знайти її заміну не можуть досі, розповідає наша Сніжанна Сидорук. Але оце наша амбулаторія, яка обслуговувала 4 тисячі населення. Колись у цій амбулаторії в селі Чорниш працювало до десятка медиків. Тепер лишилася єдина медсестра. У нас працював лікар, фельдшер, лаборант, акушерка, шофер, дві молодших медсестри. Я працювала дитячою суто медсестрою. А зараз я працюю за всіх одна. І прибираю, і стерилізую, на виклики хожу. Я лікування не назначаю, я тільки виконую всі назначені лікарів. Та призначити лікування нікому. З медзакладу звільнилася єдина сімейна лікарка. Питаємо, хто як може. Когось десь може, хтось якийсь є знайомий, хтось сусід сказав. По телефоні, щоб привезли таблі. Селяни нарікають, тепер до сімейного лікаря треба їхати за півсотні, а то й більше кілометрів. Та й пацієнтів із Чорнежа не скрізь приймають, бо в більшості з них анульовані декларації. Наприклад, у моєї дочки сьогодні була температура 39. Не знаємо навіть, куди звернутися. Ми є садовимо на автобус, і вона автобусом поїхала у Луцьк. І ти ж у Луцьк приїдеш, тепер там ніхто не прийме.
Всі ж кажуть, іди до сімейного лікаря. Роботу амбулаторії тимчасово зупинили. Лікаря в селі немає вже майже рік. Шукали, шукали таті навіть, от вона пішла звідти. У нас із центру первинної медико-санітарної допомоги, теж молода лікарка, залишила нас, пішла до Луцька. Нам не вистачає ще 4 лікарі, треба 12, є 8 фізичних осіб, із тих 8 і то 4 пенсійного віку. Ми не можемо направити силою нікого, розумієте? По всій Волинській області не вистачає приблизно 38 лікарів. То громади повинні, які утримують на їхньому балансі, вони повинні продумати, як зацікавити того лікаря. У Чорнежі лікарі пропонують роботу в амбулаторії, службовий автомобіль і житло. Та їхати туди все одно охочих нема, кажуть керівники громади. У пошуках медпрацівника вже збилися з ніг. Ми написали усі медичні установи, які ми знаємо, із запитом щодо спрямування їхніх спеціалістів до нас сюди на місця. Після звернення, на жаль, поки що ми відповіді не отримали. Чекаємо. Через відсутність сімейного лікаря в Колківській громаді вже закрили 2 з 5 амбулаторій. Аби приміщення медзакладу в Чорнежі не занепадало, його утримують місцеві. Сподіваються, що лікар до них все ж таки приїде. І в розпал пандемії вони лікуватимуться у своєму селі. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Волинська область. А щоб взагалі не залишатися без медичної допомоги, у Дніпрі створили телеграм-чат для батьків. Телефоном педіатри консультують з усіх питань 24/7. Як усе працює і чи задоволені батьки онлайн-порадами? Олена Мандалюк знає. Більше ніж тиждень Валерія з 12-місячним Іваном перебувають у стаціонарі дитячої лікарні. У хлопчика вроджена патологія нирок – гідронефроз. Сімейний лікар, із яким уклали декларацію, не розпізнав недугу в дитини. Тож жінка звернулася по допомогу до інших медиків. Бачила, звичайно, в Фейсбуці, що можна якби, в чаті написати, в Телеграмі, свої симптоми і зв'язатися з врачом онлайн. Мені дуже швидко відповіли, і якби, доктор порекомендував сходити на УЗІ. Ну, ми так і ми попали на госпіталізацію. Маленького Івана прооперувало, він вже одужує. А все тому, що хлопчику вчасно надали допомогу. Адже хвороби в дітей, кажуть лікарі, розвиваються швидко і важливо їх не прогавити. Тут йдуть іноді на хвилини, вичисляється, чим ж закінчиться це захворювання. Іноді діти лишаються дітородних органів, а ми можемо вовремя все це вилічити. Щоб батьки могли вчасно звернутися по допомогу, не гаяли час і при цьому не вистоювали в довжелезних чергах у поліклініках. В обласній дитячій лікарні створили телеграм-чат «Лікар з телефону». Ми спробували зробити вот этот соціальний проєкт, де родителі говорять о якоїсь проблемі, навіть совершенно простою на їх взгляд, а ми вже розуміємо, нужна їм госпіталізація, не нужна, куди відправити цього дитину, з ким його зв'язати. На зв'язку із батьками чинить цілодобово фахівці різного профілю – від педіатрів до урологів. Лише за кілька днів існування до чату приєдналися майже 1500 користувачів. Здравствуйте, нужна консультація дитину 3,5 года. Вночь со среды на четверг начала подниматься температура. Сбивали нурофеном. Утром после завтрака началась рвота. Начала гнать температуру до 39. Врач назначил нурофен, свечанальдин, регидрон и бетаргин. В данном выпадку потрібно продовжувати давати жарознижуючі препарати, обільне пиття, і вже потрібно здавати загальний аналіз крові та сечі для того, щоб розібратися в генезі цієї температури. Так, це вірусного характеру температура, чи вже у нас є якийсь бактеріальний компонент. Як правило, кажуть медики, батьки консультуються щодо вакцинації чи підвищеної температури. Пацієнт пише, були в сімейного лікаря, позавчора покращилось стан, але сьогодні знов погіршився. Так, їм знов треба записатись, знов приїхати до нього, це незручно. Тут вони написали, якщо вони потрапляють, так, якщо ми можемо надати допомогу цьому пацієнту, я розписую їм план лікування, план дій, і ми з ними потім вже далі стараємось тримати контакт. Лікарі переконують, у телеграм-чаті готові консультувати батьків із різних регіонів. Єдине, просять деталізувати свої запитання, описувати симптоми, зазначати вік і вагу дитини, що турбує, протягом якого часу та які медичні препарати вже приймали. Олена Мдалюк, Роман Вишинов, подробиці, телеканал «Інтер Дніпро».
Дороги Львова вже випробовують водіїв на вправність, а автівки на міцність, адже разом зі снігом там сходить і асфальт. Глибокими вибоїнами вкриті десятки міських доріг, тож ремонтувати їх, попри зимову погоду, взялися комунальники. Стверджують, ями залить водою латають за спеціальною технологією. Чи надовго цей ремонт? І що робити водіям, котрі вже розбили свої автівки, з'ясовувала Христина Гашенко. До завершення зими ще далеко, а вирви в асфальті вже по всьому Львову. Водії, аби не плакати, жартують. А то нормальне явище? Ями – нормальне явище. Та як зима закінчується, закінчується дороги. Проте Сергієві не до жартів. Він щойно вскочив у яму і пробив колесо. І це вже вдруге за місяць. Переднє було. Ну, я поміняв сюди, поставив запаску. О, бачите? Розірване. Це з ями якраз. Я вже міняв десь тиждень тому таку ж саму. Оминути вирви на дорогах складно. І щоб не порушувати правил дорожнього руху, водії ями міряють. Мусив яму їхати? Ні туди, ні сюди. О. Степан Іваницький перевозить будівельні матеріали. Таких розбитих доріг, каже, давно не бачив. Що 2-3 неділі глянемо на сервіс, бо тому що все сипеться. Стойки, амортизаторні стойки, все летить. Через розбиті шахи на львівських шиномонтажах клієнтів побільшало утричі. То сьогодні воно вже, ну, може, 10. Кожен день 10-15 коліс до мене отаке, отут, бачите. О. Залатати ями від комунальників вимагає патрульна поліція. На всі роботи дали місяць, інакше штраф – 340 гривень. І шляховики вже взялися до роботи за спеціальною методикою. Спочатку глибокі вибоїни висушують, потім гріють. Ми просушуємо для того, щоб краще було щеплення з дорожнім полотном. Уже готовий асфальт із мішків засипають у яму та утрамбовують. Не запускається? Мусить. Вона камери боїться. На протиаварійний ремонт у шляховиків свій термін придатності. Приблизно десь до весни десь так. Місяць? Більше, десь до 2 місяців. За тиждень у вибоїни Львова засипали 17 тонн асфальту, а це майже 85 тисяч гривень. Чому у місті не бачене бездоріжжя, у комунальників такі припущення. Можливо, і інколи якісь є дефекти, тобто при будівництві доріг. У чиновників на це своє пояснення. В день плюс 2 градуси, плюс 1. Вночі є мінус 6 градусів. В зв'язку з тим, що є перепади таких температур, тому виникає ямковість. Об'їжджати ями на дорогах водіям наполегливо радять юристи, бо окрім дороговартісного ремонту автівки, можна ще й штраф заплатити. Адміністративна відповідальність наступає за пошкодження транспортних засобів, в тому числі і власного транспортного засобу. Кожен водій з моменту виявлення перешкоди чи небезпеки для свого руху повинен зменшити швидкість аж до повної зупинки чи безпечного об'їзду. Іншими словами, яму на дорозі як перешкоду треба виявляти і уникати на неї наїзду. І якщо водій наважиться позиватися до суду, ця процедура не з дешевих. Судові витрати, за словами юристів, можуть перевищити вартість ремонту самої автівки. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці. Телеканал Інтер, Львів. Одразу дві багатоповерхівки горіли цієї ночі в Одесі. Спочатку опівночі зайнялося у квартирі на 9-му поверсі. Через задимлення надзвичайники сходами вивели 27 мешканців, з них четверо діти. Над ранок в іншій частині міста спалахнула квартира. На 7-му поверсі з будинку евакуювали 40 людей, серед них 10 дітей. Ймовірна причина пожеж – коротке замикання. Через значне задимлення рятувальникам довелося працювати в апаратах для захисту органів дихання та зору в ланці газодимозахисної служби. В обох випадках загиблих та постраждалих немає. Вертоліт контрабандистів перехопили на Закарпатті. Невідомий гелікоптер прикордонники помітили о 2-й годині ночі. Одразу почали переслідування. Після кількох годин пошуків його знайшли в горах. Пілота на місці не було, а в кабіні розсипані пачки цигарок. Правоохоронці припускають, що цей вертоліт могли використовувати не лише для контрабанди товарів, а й для перевезення нелегалів. Узяв рушницю, прийшов у чужий двір і розстріляв там собак. Випадок, який днями стався на Херсонщині, обурив не лише місцевих жителів, а й соцмережі.
Власниця загиблих тварин тепер боїться ще й за власне життя. Каже, конфлікт із сусідом дуже давній. Обидві сторони слухала Марина Михайловська. Олена живе на околиці села Миколаївка. До її хати часто прибиваються безпритульні собаки. Жінка їх підгодовує, і тварини залишаються жити на подвір'ї. Але вона і уявити не могла, що одного дня до неї прийде сусід зі зброєю в руках. Прямо до мене пішов. Я стояла на порозі. І сказав мені, що тобі буде так, я тобі зроблю, тобі і твоїм собакам. Олена розповідає, сусід випустив 5 куль. 3 собаки загинули одразу, 4-та поранена заховалася. Оце мальчик в мене, оце мальчик в мене, оце жулька, а це далматинець. Це не воздушка, це реальна зброя. Це, я думаю, що це охотнича зброя. 12, більше всього, що це 12-й калібр. Олена впевнена, так сусід хотів помститися їй за те, що не віддала йому в оренду землю. А тварини лише стали приводом, мовляв, чоловік постійно до них чіплявся. Бере з дому кирпич красний, приходить во двор і починає бити собак. Потім бачить, що либо під руками, вже кирпич кинув, бачить, що либо під руками якусь палку, чи що, либо що бачить, і кидає по собаках. Переживає, що він мене другий раз підстріляє, як пісень. Сусіда звати Юрій, він мисливець, до того ж має теплиці, це його заробіток. Те, що стріляв по собаках, чоловік не заперечує. Каже, вони шкодять його господарству. Я говорю, привяжи собак, а собаки більші, якщо мають такі, то в кілька разів вони більші. Ну, вони собак їдять моїх, ви розумієте? Вони ж не кормять. У селі про конфлікт між сусідами знають. Розповідають, що Оленині собаки і їм шкоду робили. Біють по волі в неї, вони куди хочуть лазять. Мене курицю задавили, зайшли в вірту, де там провали сітку. А от у поліції кажуть, якщо нарікання й були, то їм про це невідомо. Адже ніхто із селян зі скаргами на власницю чи її собак не звертався. А от за вбитих тварин і стрілянину таки доведеться відповісти. У поліції відкрили кримінальне провадження. Зафіксовано в трупи цих собак, які в подальшому було вилучено. В подальшому ці тварини були направлені на експертне дослідження. Особа, яка здійснила постріли по собакам, було вилучено рушницю. За вбивство собак чоловіку загрожує до 8 років в'язниці. Проте остаточне рішення за судом. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці, телеканал Інтер, Херсонська область. Україна перемогла Казахстан і вийшла у півфінал Єврочемпіонату з футзалу. Як святкує збірна і які суперники ще попереду? Про це після реклами дочекайтеся. Мистецький скандал у Черкасах, а все через персону нового директора обласного театру, якого днями більшістю голосів обрала конкурсна комісія. Кандидатурою нового керівника ошелешені не тільки актори, а й уся творча спільнота Черкас. Адже чоловік, окрім того, що ніколи не працював у театрі, ще й державної мови не знає до пуття. У закулісних чварах розбирався Станіслав Кухарчук. Шановні, вийдіть на сцену, будь ласка. Ще чинний директор і художній керівник Черкаського обласного театру Петро Ластівка проводить репетицію символічної вистави «Всі миші люблять сир». 8 лютого в нього спливає термін дії контракту, а на місце керівника конкурсна комісія днями обрала вже нову людину. Щоправда, акторів цей вибір просто ошелешив. Я не можу назвати це конкурсом. Явно, що це заангажована якась акція, заангажований конкурс, де просто переміг кандидат, який не має ні фахової освіти, не має досвіду праці в театрі, не знає взагалі нічого про театр. Перемогу в конкурсі за посаду виборов колишній заступник директора філармонії з господарської роботи Руслан Паскалов. Це відеотрансляції самого відбору, де кандидат презентує свою програму розвитку театру. І робить це російською. Я возвращаюсь на российское море. Всегда надо, как можно продать продукт, да, вот любой продукт, если он не хороший и человеку не нравится. Конкурсна комісія віддає Паскалову 6 із 9 голосів, залишаючи чинного директора і ще 4 претендентів позаду. Сам переможець пояснює, на участь у конкурсі його, економіста за фахом, підштовхнула любов до української культури. Я в культурі проробив 16 років, знаєте, от. Культура для мене це рідне, тому я так вирішив. Я люблю українську культуру, український обичаї, звичаї,
Проробив 16 років, у мене стажу. Очолював комісію начальник обласного управління культури Олександр Шабатін. На запитання, за кого віддав свій голос, чиновник сором'язливо відмовчується. Мовляв, голосування було таємним. Це було запропоновано одним із членів комісії задля якраз уникнення в зв'язку із суспільним резонансом і задля уникнення подальших якихось ситуацій. Це було таке формулювання пропозиції. Тобто комісія вже була готова голосувати за Паскалова і знала наслідки цього? Ні, це ваш висновок. А от членкині комісії Оксані Колісник приховувати нічого. Вона і двоє її колег голосували за чинного директора театру. На думку жінки, Паскалова взагалі мали б зняти з конкурсу, адже його кандидатура не відповідає одній із головних вимог. На момент того, як людина заявила, що вона не володіє, або стало очевидним, що вона не володіє достатньою мірою цим українською мовою, треба було просто поставити питання про зняття її з конкурсу. Останнє ж слово в цій історії за депутатами облради. На найближчій сесії в березні вони голосуванням можуть ратифікувати рішення конкурсної комісії. Станіслав Кохарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаси. Не школа, а тісна рукавичка. Без спортзалу, актової зали, їдальні та ще й у дві зміни. Так навчаються учні гімназії в селі Хмільник на Закарпатті. Чому діти роками змушені сидіти спиною до вчителя, а чиновники на прохання про нову школу не реагують? Мар'яна Мартин розкаже більше. У цій хмільницькій гімназії навчаються 119 учнів. І зовні будівля має цілком пристойний вигляд. А от усередині... Наша школа побудована 1890 року. Вона ще побудована за чехословацького періоду. Дуже старенька школа. Бачите, трошки у нас стіни тягають вологу. Нам треба вологу забрати. У гімназії немає ні спортивної, ні актової зали. Учні тут не харчуються, бо їдальню довелося віддати під навчальний корпус. Тут у нас навчається другий клас. Це є приміщення їдальні. Поруч у нас барочний цех. Фасад старої їдальні тріщить по швах, у стінах діри, а в цьому тісному кабінеті навчаються учні другого класу. І хоч би як гріли це приміщення, діти все одно сидять одягнені. Тому що під нами підвал і трошки тягне в ноги. Парт тут лише 8. Більше розмістити просто ніде. У другу зміну у цьому класі навчаються четвертокласники. Їх більше, ніж учнів другого класу. Не 8, а 14. Тому сидіти їм доводиться ось так. Спиною до вчителя. А першачки взагалі навчаються у приміщенні садочка, який за кілометр від основного корпусу гімназії. Вчителі кажуть, щоб розмістити всіх дітей, їм доводиться працювати у дві зміни. Звичайно, що це незручно і для батьків, і для діточок, і для нас, вчителів. До обіду настриваються, набігаються вдома. І на обід зібрати їх, а коли ще прийде весняний період, сонечко туди пригріє на клас, і діти вже майже сонні на уроках. Батьки кажуть, разом із колективом школи неодноразово зверталися до чиновників, аби ті зробили ремонт. То вже всюди писали, і то з того нічого так і не робиться. Гімназія на балансі Кам'янської територіальної громади. І там готують проєктно-кошторисну документацію для добудови навчального закладу. І хоч би як вони хотіли, каже голова ОТГ Михайло Станенець, необхідної суми на будівництво в них просто немає. Проблема ця нажита руками. Вона десь тянеться вже до 12 років. Там дуже багато проблем. І до 20 років це на це потрібно. Звертатися всі джерела, які на сьогодні можна. Але спочатку проєктно-кошторисну документацію для добудови школи потрібно затвердити на сесії громади, а потім хочуть подати документи на участь у президентській програмі «Велике будівництво». Я мрію, щоб у нас нарешті з'явився свій клас. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал Інтер, Закарпатська область. Банки їжі стають дедалі популярнішими у Великій Британії. Пандемія ковіду та Брекзіт спровокували найвищу інфляцію в Україні за 30 років. І британцям просто не вистачає грошей на продукти. Чим годують найбідніших? Та чому всім їжі може не вистачити, розповість Світлана Чернецька з Лондона.
Чимало з цих людей уперше просять підтримки. Вони зібралися під одним із британських банків їжі. Тут без зайвих запитань допоможуть усім, кому нема за що купити хліба і молока. Вони допомагають стільком людям. Це просто неймовірно. Без них я би опинилася у дуже поганій ситуації. Адже мені треба цілу сім'ю прогодувати. Банки їжі – доволі звичне явище в країні. Навіть у найкращі часи завжди були ті, кому нічого покласти на стіл. Але Новий рік почався зі значно більших черг, ніж звичайно. Зазвичай до нас приходять безхатченки, нарко- та алкозалежні. А тепер ми бачимо все більше людей, які працюють. Таксистів, прибиральників, тих, хто працює на повні ставки і яким однаково бракує грошей. Зазвичай благодійні організації отримують запити на харчові пожертви. У цьому банку їжі саме готують передачу для сім'ї із двох дорослих і двох дітей. Половина набору – це консерви, м'ясні, рибні й овочеві, а ще крупи і навіть туалетний папір. А тут ще невеличкі пакунки ласощів, щоб викликати усмішку та ущасливити малюків. Через зростання попиту дедалі частіше банки їжі переїжджають із невеличких офісів у просторі ангари і перетворюються на такі собі супермаркети для нужденних. У них волонтери збирають тисячі пакунків на день. Багато проблем спричинило підняття цін на опалення. Інфляція теж додає тиску, бо ж вартість споживчого кошика зростає. Особливо це відчутно на товарах першої необхідності. Вони подорожчали в декілька разів. У благодійних організаціях попереджають, ситуація стає критичною. Якщо кількість відвідувачів збільшуватиметься і надалі, їх просто розвертатимуть із порожніми руками. Бо наповнюваність банків їжі залежить винятково від щедрості благодійників і таких самих простих людей, яким пощастило трохи більше. У кожному, навіть найменшому супермаркеті країни на виході завжди стоїть кошик для передачі продуктів у банки їжі. Людей заохочують купувати один буханець собі, інший тут же віддавати нужденним. Але інфляція впливає не лише на найбідніших, а й на тих, хто зазвичай їм допомагав. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Найдешевше по 2 гривні в Україні подорожчали пластикові пакети. Йдеться про цупкі торбинки, що продаються на касі супермаркетів. За них тепер просять від 2 до 3 гривень. Так уряд бореться із засиллям пластику. Щодо популярних так званих маєчок, то їх заборонять уже навесні. Потім з обігу повинні зникнути всі поліетиленові пакети, крім біорозкладних. Чому тепер вигідно йти закуплятися з екоторбами і чи використовують їх покупці? Тетяна Бобрик розкаже. Вже більше місяця українці звикають до того, що за такі пластикові пакети потрібно платити. Раніше ціну на них магазини та супермаркети встановлювали самостійно. Але вже від сьогодні їх вартість дещо зросла. Чи готові українці платити більше, чи таки шукають альтернативу пластику? Ходімо з'ясовувати. Заходимо до одного зі столичних супермаркетів. Більшість покупців тут уже призвичаїли, що за маєчки треба платити. І з цим цілком погоджується. Я рахую, що так повинно бути, треба трошки відходити від них. Ну, якщо необхідно взяти один, там два, то без питань. Це дуже добре, бо люди так намотували кучами, потім кидали. Ми тільки за здоровий образ життя. По мірі необхідності мелке щось пользуємося. Якщо зовсім знайдуть хорошу альтернативу, то це буде дуже замечательно. Деякі супермаркети уже пропонують таку альтернативу. До прикладу, ось такі паперові торбинки можна взяти для себе безкоштовно. Ну, краще, ніж платити за... У нас ще такі сіточки є, ми купуємо. За пластикові. Екоторбинку можна купити в супермаркеті. І це буде значно вигідніше, ніж щоразу купувати маєчки. Та деяких покупців і такі варіанти не влаштовують, тому шиють власні торбинки. Я вам покажу сумочку. От торбинка. Спеціально пошили. У мене от всі кульочки. Там, де всі... нас беруть гроші, ми не беремо. От кульочки всі замотані, у мене тут 3 штучки. Ні, у нас своя торбинка з тканини. Стараюся з собою брати пакети. Ну, буває, як за необхідності, то купляю, звичайно. Варто розібратися, які ж саме поліетиленові вироби здорожчали. Мова йде про цупкі пластикові пакети, які ми зазвичай купуємо на касі.
2 гривні відтепер коштує пакет без ручок і бокових складок. На 50 копійок дорожчий пакет з ручками чи складками. І 3 гривні доведеться викласти за пакет із ручками і з боковими складками. Щодо малих поліетиленових пакетів, так званих маєчок, вони не здорожчають. Їхня ціна залишиться в межах 10 копійок. Щоправда, уже за місяць, із 9 березня, вони взагалі мають вийти з обігу. Тетяна Бобрик, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер». Наші у півфіналі. Збірна України з футзалу за крок до фіналу першості Європи. У чвертьфіналі хлопці здолали збірну Казахстану. Щоправда, матч видався нервовим. Фінальний рахунок 5-3. З ким тепер зіграє наша збірна? З Росією. Федерація перемогла сьогодні грузинів. З росіянами українці зустрінуться вже цієї п'ятниці. Ну, а поки що наші хлопці ось так святкують перемогу. Під фейерверки, танці та святкову ілюмінацію країни Азії зустріли Новий рік за китайським календарем. Аж 2 тижні мільйони людей по всьому світу святкуватимуть рік водяного тигра. Більше про традиції одного з найдавніших свят на планеті розкаже Ірина Іванова. З новим 4720-м. Жителі Східної Азії перегорнули річний календар. Сьогодні там святкують китайський або місячний Новий рік. Тамтешні новорічні святкування мають багато відмінностей від звичних для нас. Приміром, датування. Якщо в нас розпочався тільки 2022, там уже 4720. Ба більше, святкують щороку в різні дати. Усе залежить від місячного календаря. Гуляють масштабно протягом 2 тижнів, перший з яких вихідний. До святкувань готуються заздалегідь. Будинки зовні прикрашають фігурками з паперу та ліхтариками. Вивішують також стрічки з побажаннями добра та щастя. Ми щойно купили ліхтарики у формі ананаса, щоб повісити вдома. Так хочемо створити справжню новорічну атмосферу. Прикраса традиційного кольору – червоного, що символізує хоробрість, успіх і багатство. У червоне тут убрані як вулиці міст, так і самі жителі. На святкове застілля зазвичай одягають речі вогняного кольору, а готують китайські пельмені, схожі до наших. Однак подекуди тісто начиняють не лише м'ясом, а й рибою, креветками. Вважають, що більше таких пельменів з'їсти на Новий рік, то багатшим будеш. Обов'язковими на столі є також риба, локшина та солодкі рисові кульки. Відлуння свята чути й за межами Азії. Наприклад, у Нью-Йорку мешкає найчисленніша китайська діаспора. Тому тут традиційно влаштовують масштабні та яскраві заходи і вечірки. Шанують місячний Новий рік і у Ватикані. Передаю щирі вітання і побажання, щоб у новому році всі мали мир, здоров'я. Як чудово, коли сім'ї знаходять можливість зібратися разом і пережити ці радісні миті. Шкода, що багато рідних не зустрінуться через пандемію. Та сподіваюся, що незабаром ми подолаємо це випробування. Попри численні традиції китайського Нового року, головна – зібратися всією родиною у святковий вечір. Проте цьогоріч для жителів самого Китаю – це справжня розкіш. У багатьох тамтешніх містах оголосили локдаун, а місцевим заборонили виїжджати за межі свого регіону. Ірина Іванова, Вікторія Парфенюк, телеканал «Інтер». Стежте за розвитком подій на нашому сайті подробності.ua, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Гарного вам вечора і до зустрічі на «Інтері».